вчора нарешті через тривалий час і нас численні звернення адміністрація президента оприлюднила, як вони написали, повну стенограму консультації Зеленського з лідерами фракцій, в тому числі зі мною. Перше, я стверджую, що це не повна стенограма, вона цензурована. Я уважно її прочитав. Я точно пам'ятаю, і це підтвердять всі, хто там був. Я сказав Зеленському про те, що якщо ви будете порушувати Конституцію і закони України, вас будуть доганяти до кінця життя, як Піночета, якого в Лондоні 80 чимось років затримали і помер під арештом. І тому я вимагаю від вас, Володимире, дотримання Конституції і законів України, щоб вас не доганяли, як Піночета. І цього в стенограмі немає. Крім того, я був свідком, коли Богдан, який сидів поряд із Зеленським, весь час дергав його то за рубашку, то за штани, коли Зеленський намагався щось сказати. Тобто президент, уявляєте, якого дергають за рубашку, за штани, щоб він чогось не ляпнув за його. І сидить рядом Богдан, який взагалі не мав жодного статусу. Я зробив з цього приводу теж зауваження, чому це президент, як маріонетку дергає, якийсь помічник. Теж цього нема в стенограмі, тому ми наполягаємо на тому, що було оприлюднено не кастрована стенограма зустрічі, а відеозапис, повний відеозапис цієї зустрічі. Загалом із цієї стенограми для українців повинно бути очевидно. Зеленський проти прозорості. Я півгодини вимагав у нього, щоб включили пряму трансляцію. Я просив, щоб запросили журналістів, які чекали 3 години біля адміністрації президента, результатів консультацій. Я вимагав від нього, щоб він зробив пряму трансляцію, щоб ця країна бачила, про що домовляється у цих таємних кабінетах з позолотою адміністрації президента. Крім того, я вимагав від Зеленського не порушувати Конституцію, змінити виборчу систему, скасувати мажоритарку, дати мені відповідь щодо долі закону про мову, долі продажу землі, те, що вони планують робити, співпраці з МВФ і скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. На жодне із цих запитань Зеленський не відповів. Зате замість нього учора відповів його бізнес-партнер Шефір, Шеріф, як його бізнес-партнерів. Є відома приказка, що у тверезо на умі, то п'яно на язиці. Я трансформую цю приказку і скажу по-іншому. Що в Зеленського на умі, то у його бізнес-партнера Шефіра на язиці. Учора він дав інтерв'ю, цей Шефір, який сказав, закон про мову скасувати, мову українську з телебачення з радіо забрати, Путін хороший, Путін не маньяк, і ми з ним домовимося. Оце те, що думає сам Зеленський. Це дрібні гопніки з проросійським мисленням, які дорвалися до влади і своїми діями ведуть країну до нової революції і до розвалу. Тому що розмови, навіть думки чи розмови про те, щоб скасувати закон про українську мову, чи заяви бізнес-партнерів Зеленського про те, що Путін хороший, і він не маньяк, і з ним можна про все домовитися. А хто верне життя десятків тисяч українців, які вбив хороший Путін? Хороший для Зеленського і для його бізнес-партнерів. А хто верне житло переселенцям 2 мільйони людей? Хороший Путін? Чого ж він досі не вернув? Я вважаю, що це прямі докази проросійського реваншу, намірів проросійського реваншу Зеленського і його компанії. Це те, що вони будуть робити у новому парламенті. Це те, чого я вимагав від президента відповіді, щоб він чітко дав мені відповіді на питання. Чи збирається він скасовувати закон про мову? Чи збирається він продавати українську землю? Чи збирається він переглядати умови співпраці з МВФ? На жодне з цих питань він не відповів.